дуже коротке. Які би ви вважали би свої стратегічні цілі на посаді міського голови? Перш за все рішити ті стратегічні питання, які потрібно. Якщо можна. Але ми зведемо тоді правила. Ви будете використовувати додатково той час, який не використав власне опонент, який задавав питання. Я думаю, бачите, нормально формується позиція. Прошу, я перепрошую. Рішити ті стратегічні питання, які зараз виникли в Тернополі. Тернополь за останні 10 років так заполітизувався, що питання господарських міст вони були відкинуті набагато років назад. І тому, починаючи з того самого сміття, цвинтар, який ми знаємо до сьогоднішнього дня, абсолютно питання не рішене, і в листопаді місяці не буде доховати людей. Тобто йдуть розмови, йдуть, скажімо так, сама реклама, але не рішається питання, їх треба вже негайно рішати. І тому це перше питання, але далі можемо продовжувати. Ми давайте подивимося, що твориться і наскільки ми відстали від інших міст. Візьмемо Франківськ, візьмемо Вінницю, де я недавно був. Та просто серце радується, наскільки міська влада підійшла до обновлення міста, наскільки міська влада оновила місто і як стратегічно працює в цьому напрямку. Дякую. Юрій Олійник, ваше чергове питання, півхвилини, прошу. Пане Василю, в мене питання дуже просте. Скажіть, будь ласка, ви є одним із співзасновників однієї з найбільших тернопільських будівельних компаній «Тернопільбуду». Як ви зможете управляти і містом, і «Тернопільбудом»? Чи ви середина два стільця одним місцем? Це перше питання. І друге таке коротеньке питання. Що ви, як депутат міської ради, зробили для того, щоб наше місто виглядало так, як виглядає на сьогодні Вінниця, так, як виглядає на сьогодні Івано-Франківськ,